Традиційно кожного року в нашій області проходять змагання бригад електромонтерів з експлуатації розподільчих мереж. За звання кращої бригади змагалися 24 команди. Дане змагання проводиться з метою вдосконалення професійних навиків наших працівників, працівників мережних дільниць, які обслуговують лінії електропередач, трансформаторні підстанції, на обладнання, яке експлуатує обленерго. Дані змагання, бо те, що ви бачите, ці дії, які відбуваються, конкурс, вони в нашій компанії проводяться з 1996 року. Кожен рік ми проводимо такі змагання. Сьогодні це вже відбуваються фінальні змагання, при цьому були зональні. От виявили 4 реми найкращі, і сьогодні вони проводять ці фінальні змагання. Для того, щоб визначити найкращу мережну дільницю компанії. Змагання проходили в 2 етапи. 24 бригади електромонтерів обласних РЕМ виборювали право виходу в фінал. За результатами в 2-му етапі взяли участь команди з Коростеня, Новоград-Волинського, Бердичева та Житомира. Фінальна частина проходила на учбово-тренувальному полігоні Коростенського РЕМ. Такі змагання дають можливість підвищувати рівень професійної підготовки персоналу з експлуатації розподільчих електромереж та спонукають до поліпшення стану охорони праці і пожежної безпеки. Отже, третє місце в змаганнях вибрала команда Житомира. 2-е місце посіли коростенці. Звання кращої бригади отримала команда Бердичівського РЕМу. Вітаємо переможців!